4 маневрених та всюдихідних багі і 200 FPV-дронів для знищення позицій та техніки противника. Масштабну передачу підготувала Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним координаційним гумштабом для бойового спецпідрозділу «Артан», бійцям якого мерія чи не щомісяця передає технічне підсилення. Ви бачите, всім міром, як кажуть, скидаємося. Вони дуже допомагають для того, щоб ми виконували бойові задачі. Ми не тільки евакуюємо поранених, але й доставляємо БК, доставляємо вона прямо на позиції, вона дуже проходима і вона під'їжджає прямо до позиції. На жаль, що дуже щільний обстріл і не завжди вона повертається, але ми стараємося постійно повернути. Болото, пісок, бездоріжжя – це для багі не перешкода. Кузов при збірці залишили повністю відкритим, щоб військові мали гарну оглядовість під час спецоперацій. Тут враховано все – можливість швидко застрибнути та евакуюватись. А підсилений багажник витримує і важкий БК, і кілька поранених бійців. Це вже 6 багів, які ми передали ті саме нашому «Артану». Ну, от, і тут важливо хотів би відмітити, що це така, знаєте, колективна спільна робота. Підприємці знайшли старі автомобілі, передали їх на комунальні підприємства наші Вінницькі. І наші працівники своїми руками фактично їх збирали, ну, от, і робили все необхідне для того, щоб вони були якісно зроблені. В бойових умовах через розліт уламків часто псується гума на автівках. Та багі завдяки своїй легкості та силі до потрібних позицій дотягує навіть із посіченими колесами. Вона дуже непомітна, це менша ціль для ворога. Коли виїжджає на позицію броньований автомобіль, то ворог його бачить і туди летить все, що можна. І міномети, і впіві ворожі, і зброси. А багі, вона за те, що вона компактна, вона швидко під'їжджає до позиції, робить свою справу і вертається назад. Пекельним життя окупантів на українській землі робитимуть FPV-дрони. Покращені характеристики і дальність польоту яких дозволяють зупиняти наступ противника та нищити ворожі бліндажі. Тут зараз сьогодні краще батарея. Дуже ця підсилена, що вона вже штатно 15 хвилин. Гарантовано, але хлопці теж кажуть, що до 20 хвилин вона може нести і 1,5 кілограма несе, і тут ще збільшені гвинти. Ви нам в прошлий раз, по-моєму, дали 150 штук, так? Да? 150 штук, то я вам особисто, мабуть, скину відео, щоб ви подивилися, як вони працюють. Ще раз вам щиро дякую, це дійсно наближає нас до перемоги. Забезпечення для фронту потрібне тут і зараз, тож щойно «Артан» отримав техніку, її вантажать і везуть на передову. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».